Про створення Об'єднаної Православної Церкви України, про війну та мир говорив сьогодні президент під час робочої поїздки на Прикарпаття. Які заяви лунали від очільника держави, дізнаєтесь з наступного матеріалу. Манявський Христовоздвиженський чоловічий монастир, або як його називають у народі, український Афон. І самого ранку на подвір'ї православної святині тисячі вірян. Усі приїхали, щоб поглянути на Томас про автокефалію, який напередодні сюди привезли із столиці. Ми раді тому, що приїхав Томас і на Прикарпаття, буде для споглядання стояти у церкві, у монастирі, в святому місці. У монастирі зібралося все місцеве духовенство. Приїхав і митрополит Київський, всієї України, блаженніший Епіфаній. Предстоятель православної церкви України очолив святкову літургію. А ми з вами є безпосередніми учасниками і творцями новітньої історії нашої вже незалежної, визнаної православної церкви. Тому сьогодні тут ми дякуємо найперше всемилостивому Богові, що Господь сподобав нас такої великої милості. В молебні взяв участь і президент України. Петро Порошенко вкотре подякував вірянам за молитви під час процесу отримання Томасу та наголосив, що з отриманням цього документа українці зуміли побудувати духовний фундамент держави. Україна має щастя мати автокефальну, помісну православну церкву України, яка визнана світовим православ'ям. Покоління українців молилися про це, в тому числі і тут, в Манявському скіті. Вони прагнули і чекали, дбайливо зберігали ту віру, яка матір'ю церквою з Константинополя була дарована Україні Володимирським хрещенням. Після відвідин монастиря президент відправився до Івано-Франківська. Під час зустрічі з містянами Порошенко наголосив, що влада повинна робити все задля забезпечення найвразливіших верств населення, зокрема пенсіонерів. Пам'ятаєте, скільки в парламенті було дискусій по євробляхам? Скільки їх ходили, і блокували, і там вимагали, щоб всім все дозволили розмитнювати безкоштовно. Що запропонувала наша команда? Дуже просто. Маєте 50% знижки, але по-чесному розрахуйтеся навіть не з бюджетом, а з пенсійним фондом. Нам казали, ніхто не прийде. Навіть в бюджет, знаєте, яку цифру залишили? 1 мільярд гривень. Бо більше ніхто не прийде розмитнювати по-чесному. Знаєте, станом на 16.33, скільки до державної скарбниці вже надійшло грошей? Нагадую, заплановано 1 мільярд. 11 мільярдів. 380 мільйонів. Під час свого виступу президент натякнув, що Україна скоро може отримати нове американське озброєння. Росіяни настільки злякалися, що одразу ж, як тільки ми привезли джевеліни в Україну, на фронті перестали появлятися російські танки. Вже 2,5 місяці. Кількість танкових обстрілів наших позицій – нуль. А скільки це врятованих життів? А скільки це збереженого здоров'я? І мої переговори з Пенсом, хочу вас запевнити, були дуже успішними. Я не можу про це багато говорити, але можу пишатися тим, який формат підтримки ми на сьогоднішній день маємо з боку наших партнерів. Президент також наголосив на важливості ухвалення змін до Конституції щодо членства України в ЄС і НАТО. Та додав, що вже завтра планує підписати відповідний закон. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, знову в Танас. Подробиці телеканал «Інтер».